До Нового року залишається декілька днів. Подільчани активно готуються до свят. 2018 рік був дуже різним, добрим і непередбачуваним, очікуваним і не дуже. Пропоную прямо зараз дізнатися, чим запам'ятався цей рік містянам. Ой, ну, звісно, я устроилась на роботу. Вот, саме таке хороше для мене событие. То, що жива, здорова, і то, слава Богу. Так. А що можете пожелати подільчанам, наступаючим 2019? Ну, городок взагалі хорошенький, щоб ще більше розвивався, щоб чистенько, акуратненько було. Так, все. Мені понравилось то, що все було дуже круто в 2018-му. І я думаю, то, що коли прийде 2019, то ну, всі плохі неудачі, які були у мене, всі вони стануться в 2018, а в 2019 все буде добре. Мені запам'ятався 2018 рік тим, що от зараз під час новорічних свят проведені дуже гарні ранки у нас в будинку культури. Моя донька Сухарська Анастасія Олексійна стала переможцею Одеського обласного конкурсу Міністерства внутрішніх справ з танців та з малюнків. Хотілося б з наступаючим Новим роком всіх поздоровити, побажати міцного здоров'я, щастя, злагоди, любові, мирного неба над головою. В принципі, нічого. То, що запам'ятався, то, що війна. І, як вам сказати, я за те, правильно, що зробили воєнне положення. Все-таки організували как бы, армію для організації, я так поняла. Стабільності, щоб не було хуже. Як завжди, все було добре. Хочу пожелати людям, щоб у них завжди було здоров'я, це найголовніше. Удача, любов і все з благополуччя. Все у нас було добре, все нормально. І теж всім желаю здоров'я і всього хорошого в наступному році. Новими друзями і крутими емоціями. 2018 рік був особливий у всіх відношеннях, тому що була новостворена об'єднана територіальна громада, Куяльницька сільська рада. Я відчувала особливу відповідальність саме в 2018 році, тому що починали роботу 5 осіб, на сьогодні у нас вже більше 120. Напередодні 2019 року хочу привітати усіх громадян України, усіх громадян Куяльницької сільської ради, Подільщини з новим 2019 роком. Поступлення медучилища. В першу чергу міра нам. Всім доброти і щастя, більшого щастя. 2018 рік, він був хороший, красивий, нормальний був Новий рік. 2018 рік був дуже хороший. Я желаю здоров'я, щастя, успіхів, добра, благополуччя. І щоб 2019 рік був хороший, нормальний, красивий і здоровий. Опитування проводив Олександр Теренюк, Олександр Гірський, Думська ТВ, Подільськ.